5 автобусів на платформі, яких розгорнуть пересувні пункти вакцинації, зокрема від COVID-19, отримав Запорізький обласний лабораторний центр від Всесвітньої організації охорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Про це розповіла обласна координаторка з вакцинації проти COVID-19 Марина Колерова. За її словами, відтепер зможуть вакцинувати жителів віддалених населених пунктів на підконтрольній території Запорізької області, а згодом і на її деокупованих територіях. У нас приспособлено для столика, прививочный стол, и на нем должна быть термоконтейнер с вакциной, коробка для утилизации, шприцы и серветки, спиртовые для обработки места укола. Здесь присаживается человек рядышком, оформляют сгоды, вот эти стулья, так сказать, и если инвалид на колясе, он может теж подняться, заехать. За словами Марини Колерової, темпи щеплення проти COVID-19 на території Запорізької області уповільнились. На жаль, ми маємо щотижня трохи більше 400 щеплень. Це в порівнянні з довоєнним періодом ми мали в день навіть до 15-16 тисяч по області. Безумовно, у нас 4 райони області окуповані, тому ми не маємо там можливість проводити щеплення. Щеплення проти ковіду треба проводити. Одне щеплення – це замало, воно ніяк не захистить. Треба повні курси, 2 щеплення і бустерні дози. Нині в обласному центрі та на території Запорізького району від COVID-19 вакцинують у 38 стаціонарних пунктах щеплення, які знаходяться при закладах охорони здоров'я, говорить Марина Колерова. Вакцини використовуються, як і раніше, Pfizer, CoronaVac, є в нас вакцина Johnson. Людина, якщо щеплювалась, наприклад, на окупованій території, починала щеплення з CoronaVac. Вона може тут щеплитися або коронаваком, або фазером. Але якщо її немає, може коронаваком, може будь-якою іншою. І навпаки. Тобто є всі вакцини, які є. Більш того, ми щеплюємо на сьогодні дітей від 5 років. Від 5 до 12 років використовується саме дитяча вакцина. Вона має своє дозування і свою імунну нагрузку, так скажемо. А далі використовуються в 11 років ще вже вакцини для дорослих.